триває поточний середній ремонт частини дорожнього покриття на вулиці Перемоги. На ділянці 450 квадратних метрів від вулиці Севастопольської до вулиці Соборної встановлюють нові бортові камені, перекладають за потреби і нарощують за допомогою цегли горловини оглядових колодязів. Планують вифрезерувати старе асфальтобетонне покриття і укласти нове. Почали у Смілі і ремонт вулиці Севастопольської на ділянці від вулиці Незалежності до вулиці Перемоги. Тут 500 квадратних метрів дорожнього покриття мають відновити суцільною картою, а ще на площі у 150 квадратних метрів виконати ямковий ремонт дороги. Метрові узбіччя планують укріпити осколом від фрезерування за допомогою грейдера. Задля організації дорожнього руху після завершення ремонтних робіт нанесуть дорожню розмітку та встановлять 4 дорожні знаки.